Дивіться у фактах. Три десятки обстрілів і троє поранених. Остання інформація з передової наживо. Економічна допомога в обмін на відмову від ядерної зброї. Перші хвилини історичної зустрічі Дональда Трампа та Кім Чен Іна. На Росію слід тиснути і далі. У «Свободі слова» аналізували нормандську зустріч та звільнення заручників. Нова ідея від нових лідерів країни. Учасниця проєкту хоче збудувати дім для ветеранів нинішньої війни. На ІСТВ час новин. Головні ранкові факти вівторка. Ситуація на Донбасі стабільно тривожна. Російські наметці майже 30 разів били по наших позиціях. Маємо поранених. Водночас терористи обстріляли мирні райони окупованого Донецька. І останню інформацію нам розкаже Володимир Михайлов. Петре, вітаю. В результаті боїв в зоні ООС поранено 3 українських армійців. Розвідка повідомляє про знищених 2 окупантів. За добу у штабі нарахували 27 обстрілів. 11 разів російські наметці застосували заборонену артилерію та міномети. Гатили з озброєння бойових машин піхоти. Армійці перешкодили бойовикам покращити тактичне положення на окремих ділянках фронту. Нам почали стріляти калібром 7,62 з пулеметів. Тим же самим ми їм почали відповідати. После чего, чтобы нас заглушить, они начали работать сразу со ствольной артиллерией. Тим часом сепаратистські ЗМІ в окупованому Донецьку заявили про обстріл Куйбишевського району. Це північний захід міста неподалік Пісків. Сталося все вчора о пів на 9 ранку на вулиці Софійській, 13, де будівельники відновлювали пошкоджені обстрілами будинки. Подвір'я залетіла міна калібром 82 мм, осколками поранено 3 працівників. Ну, ми попали під обстріл. Где это случилось? Софийская, на площадку, это вторая площадка. Мы там восстанавливали дома после обстрела. Начался обстрел и попал прямо возле крыльца дома, номер 13. Меня ранило в голову и моих двоих же рабочих, мастера и Пашу там, строителя. Голова болит. Що цікаво, місцеві кажуть, цей район, попри близькість до передової, тривалий час жив без обстрілів. А основні руйнування від приходів мін зосереджені саме на місцях, де велися відновлювальні роботи будинків. Лікар-переселенець з окупованого Єнаківа Олександр Чернов, який має зв'язок з лікарнями на окупованих територіях, повідомив, що після того, як пораненим провели операції, ті звинуватили в обстрілі голову Куйбишевського району, який намагався приховати розкрадання коштів, виділених на ремонт будинків. Адамець, глава Куйбишевського района, скрыть хищение на ремонте домов за счет обстрела хочет. Мог бы нас не подставлять. Ну и наостанок хороші новини. 30 дітей з прифронтової Тошківки на Луганщині відправились на відпочинок до моря у Бердянськ. Відпочинок вдалося організувати завдяки командуванню об'єднаних сил та голові Запорізької області. Дітлахи всю ніч не спали, чекали на автобус, який повезе їх до моря. Повинні були виїжджати в 4 ранку, але вони вже 3.20 штурмували тут і чекали, коли ж ми поїдемо, коли ж ми поїдемо. Що поїдуть на море, віддохнуть. Ви представляєте, скільки у них вже радості. Такі новини на цей ранок. Петре. З нами був Володимир Михайлов. Дякую. Франція і Німеччина готові допомогти розмінувати окуповані території. На це можуть виділити гроші та експертів, які контролюватимуть процес. Таку заяву озвучив міністр закордонних справ Франції Ледріан після засідання нормандської четвірки на рівні глав МЗС у Берліні. Перемовини, на які чекали майже півтора року, визнали складними. Засідання тривало 4,5 години. Однак головне питання так і залишилося невирішеним. Не вдалося дійти згоди щодо розміщення миротворчої місії ООН на Донбасі. Водночас міністр закордонних справ України Павло Клімкін охарактеризував зустріч як реальну дискусію, а головний дипломат Франції побачив позитивну динаміку, яка дозволить прийти до мирного вирішення конфлікту. Оксана Лотоцька далі. 4,5 години складних переговорів, а головне питання – розміщення миротворців ООН на Донбасі – залишилося невирішеним. Так завершилася напередодні у Берліні зустріч міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки, на яку чекали майже півтора року. Згоди щодо умов розміщення блакитних касок не дійшли. Сторони не змінили позиції. Україна, Німеччина та Франція – за те, щоб миротворці контролювали всю нині окуповану територію Донбасу, включно з кордоном із Росією. Москві це не підходить, бо позбавить її
можливості впливати на ситуацію в Україні. Кремль наполягає, що місія ООН потрібна лише на лінії розмежування та для охорони спостерігачів ОБСЄ. Росія пропонує, як сказав український міністр закордонних справ Павло Клімкін, тотально фейкову місію. Щодо параметрів можливої місії ООН на сході України, ми домовилися проінструктувати наших політичних керівників, щоб продовжити переговори найближчими тижнями. Питання не стоїть, чи буде ця місія. Йдеться про те, якою саме вона буде. Втім, зустріч не можна назвати зовсім безрезультатною. Вперше нормандська четвірка предметно обговорила питання звільнення українських заручників. Після зустрічі із родичами політв'язнів у Берліні німецькі та французькі дипломати натиснули на Росію, а Сергій Лавров запевнив, що українського омбудсмена допустять до усіх ув'язнених. Досі Росія порушувала все і робила це цілеспрямовано. Ми сподіваємося, що ця зустріч в майбутньому дасть нам досягти згоди щодо остаточного припинення вогню. Але Росія повинна надати гарантії, адже це Росія окупувала нашу територію. Також Франція та Німеччина заявили, що готові допомогти розмінувати окуповані території. На це можуть виділити гроші та експертів, які контролюватимуть процес. Таку заяву озвучив міністр закордонних справ Франції Ле Дріан. Учасники переговорів домовилися про проведення подальших узгоджень. І, зокрема, щодо одного з найголовніших на цей час – розгортання на Донбасі миротворчої місії ООН. Оксана Лотоцька, факти, ICTV. Перемовини у нормандському форматі слід продовжувати, хоча їхня результативність поки невелика. Про це у студії «Свободи слова» заявив заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука. Він запевнив, що Росія постійно вдається до маніпуляції, свідомо затягує процес мирного врегулювання. За дискусією стежила Ольга Чайко. Нормандський формат не завжди ефективний, та продовжувати переговори необхідно. Світ хоч і дбає про свої бізнес-інтереси та потроху змінює ставлення до Путіна. Той населив і у справі зі Скрипалем, і влаштував криваві розбірки у Сирії, вважає колишній міністр оборони Анатолій Гриценко. Також він попереджає, заклики звільняти Донбас замість вести дипломатичні перемовини небезпечні. Якби зараз, чи завтра, чи через там півроку, президент України віддав наказ розвернути широкомасштабний наступ і звільнити ці території, ми повинні розуміти, які будуть наслідки. Десятки тисяч загиблих з кожної сторони. І друге, з Росії санкції зняли б, а проти нас ввели б. Тож перемовини треба продовжувати. Найбільше на них чекають українські заручники. У студію запросили і колишнього в'язня Кремля Ахтема Чийгоза, і батька Павла Гриба, якого викрали на території Білорусі і відправили у російські застінки. Хлопець у повному інформаційному вакуумі та решта ув'язнених слідкують за ситуацією і продовжують боротьбу навіть у казематах. Тому їм дуже важлива підтримка і політиків, і простих українців. Щоб вони там це слышали, в першу чергу я хочу, щоб ви це знали. Это обеспечивает их безопасность. Во вторую очередь, это им дает уверенность, что народ Украины, государство Украина понимает цель борьбы этих ребят там. Аби не опинитися у російській буцегарні, не варто їхати на чемпіонат світу з футболу у Росію. У цьому одностайні усі учасники програми. Адже Україна не зможе захистити цих громадян. А методи ФСБ різноманітні – від підкинутих наркотиків до набоїв. Попри це на змагання купили квитки 6 тисяч українців. Якби туди поїхали ті наші фанати, які в 2014 році запровадили славнозвісну пісеньку про Путіна, тоді б я це сприймав. А якщо це просто їдуть люди на шоу, а спорт – це все-таки шоу. Зрозуміло. Немає в мене коментарів, на жаль. Думки щодо відвідин чемпіонату розділились. У студії 34% вважають, нічого страшного у поїздці до окупантів нема. В інтернеті таких, щоправда, лише 8%. Ольга Чайко, факти, ICTV. Це відбулося сьогодні вранці. У Сінгапурі зустрілися президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і лідер Північної Кореї Кім Чен Ін. Понад 2,5 тисячі журналістів, які прибули висвітлювати подію, стали свідками, як лідери потисли одне одному руки. Зустріч називають історичною, адже американський президент та очільник КНДР ведуть перемовини вперше. Головна тема – відмова Пхеньяна від ядерної зброї в обмін на економічну допомогу США. У порядку денному перемовин зустріч Дональда Трампа та Кім Чен Іна віч-навіч за присутності лише
лише перекладачів. Потім розширена двостороння зустріч та робочий обід. Після саміту, а це буде приблизно 15-та за київським часом, Трамп дасть прес-конференцію. Перед початком діалогу сторони обмінялися люб'язностями. Пане Кіме, це велика честь зустрітися з вами. Нам належить вирішити нашу велику проблему, велику дилему, яку досі не вдалося владнати. Працюючи разом, ми про це подбаємо. Це велика честь. Дуже вам дякую. Ми успішно змінили курс. Ми подолали багато ускладнень, щоб відбувся цей видатний саміт. Думаю, ми працюватимемо в гармонії з вами, пане президенте. Звісно, перед нами великий виклик, та я готовий виконати цю велику роботу. У світі тривають акції з закликом до Росії звільнити незаконно засудженого українського режисера Олега Сінцова. Напередодні до флешмобу «Фрі Сінцов» долучилися канадські депутати з обох палат парламенту. Вони одягнули вишиванки та з відповідним плакатом сфотографувалися на тлі будівлі парламенту. До них приєдналися члени української громади та дипломати. В Сполучених Штатах українська діаспора оголосила про іншу акцію – одноденне голодування на знак солідарності з Олегом Сінцовим. Його влаштують 13 червня напередодні відкриття чемпіонату світу з футболу в Росії. На російське посольство у Бельгії закидали м'ячами. Акцію влаштували члени місцевого відділення організації «Міжнародна амністія». Його очільник розмістив відео у Твіттері. Так, бельгійські правозахисники перед чемпіонатом світу з футболу висловили протест проти переслідування Кремлем і їхніх російських колег. Зокрема, вони обурені репресіями проти очільника чеченського відділення організації «Меморіал» Оюба Татієва, який уже півроку перебуває за ґратами за сфабрикованими звинуваченнями. Польща закликає активізувати заходи проти російського газогону «Північний потік-2», яким Росія хоче постачати газ до Європи в обхід України. Про це польський віце-прем'єр Міхал Куртика заявив на зустрічі міністрів у справах енергетики країн ЄС. 10 держав підтримали заклик Варшави, проти були 4 – Австрія, Німеччина, Бельгія та Нідерланди. Нагадаю, Австрія та Німеччина за втілення російського проекту, називаючи його суто економічною справою. Противники ж «Північного потоку» застерігають. Він посилить залежність Європи від російського газу, поставивши енергетичну безпеку ЄС під удар. У Криму українських моряків тримають як заручників. Ймовірно, окупанти спробують їх обміняти, кажуть правозахисники. Адже 4 нашим морякам, яких ще на початку травня незаконно затримали російські силовики, і досі не висунули жодних обвинувачень. Про це заявив адвокат Едем Семедляєв. Мовляв, про наших громадян майже нічого не відомо. Є лише інформація, що їх тримають у прикордонному управлінні Балаклави. Нагадаю, риболовецьке судно з 5 українцями на борту російські прикордонники затримали 4 травня у Чорному морі, але у браконьєрстві окупанти звинувачили лише капітана. Натомість українські прикордонники кажуть, моряки мали всі дозвільні документи на вилов риби. У Міністерстві закордонних справ вже надіслали ноту протесту російським колегам і вимагають негайного звільнення наших співвітчизників. Пасажирський літак загорівся в аеропорту Франкфурта. 10 людей відправили до лікарні через проблеми з диханням через їдкий дим. Серед постраждалих – члени екіпажу та пожежники. Всі вони гасили полум'я. Загорілося, коли тягач переміщував повітряне судно в межах литовища. Літак Airbus A340 компанії Lufthansa, який мав летіти до американської Філадельфії, сильно пошкоджений. Причини займання з'ясовують. У сезон на 2 місяці потрапив до «Хантер» Олексій Святогор. Таке рішення напередодні ухвалив Шевченківський суд столиці. За словами радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка, найближчі 60 днів Святогор проведе у Лук'янівському СІЗО. Правоохоронці підозрюють чоловіка у розповсюдженні творів, що пропагують жорстокість до тварин. Свою нелюбов до собак та котів Святогор і ніколи не приховував. Неодноразово відкрито заявляв, що вбиває бездомних тварин. Тривалий час правоохоронці на це не звертали уваги, на початку літа Святогора МВС оголосило у розшук, і минулого тижня його таки затримали. Нагадаю, з 2017 року в Україні набув чинності закон про посилення відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Тепер за це можна отримати до 8 років тюрми. І дивіться далі у фактах. Нова ідея від нових лідерів країни. Учасниця проєкту хоче збудувати дім для ветеранів нинішньої війни. Без вина Грузії не відчути у фактах традиції дегустації трунку 6 годин під танці та пісні. Унікальні знахідки Кам'янець-Подільського. Там розкопали древнє городище, отже місто ще древніше.
не коштом держави, а власними силами. Найближчим часом на Житомирщині створять реабілітаційний центр для ветеранів російсько-української війни. Це одна з ідей проєкту «Нові лідери». Його авторка Оксана Гаврилюк сама прослужила військовою 15 років і тепер хоче допомогти героям. Адже в Україні нині не вистачає місць, де б бійців адаптували до мирного життя, щоб вони відчули віру у власні сили. Дім ветеранів Оксана хоче відкрити до Дня захисника вітчизни восени. Ясно, що виглядає страшно, але я думаю, що найближчим часом ми це все розгребемо і реалізуємо все так красиво, як на картинках. Із цього кінозалу реабілітаційного центру має вийти ось такий дім ветеранів Житомирщини. Відкритий простір, де будуть кухня, місце для відпочинку дітей і для розмов дорослих. Зона для роботи психологів. Бачите, така з такими м'якими мішками, де можна просто прийти, відпочити, і психолог працює з групами ветеранів. Оксана Гаврилюк переконана в важливості свого проєкту, адже багато учасників бойових дій не можуть знайти собі місце у мирному житті. І тому дім ветеранів для багатьох буде порятунком. Щоб вони могли отримати першу психологічну допомогу, так? Потім захотіти, можливо, отримати нову професію, перепрофілюватися, отримати нову освіту, відкрити власний бізнес і приносити в державу певні кошти. Мало того, навчити інших, як це зробити. Те, що життя після війни триває, доводять троє друзів, чий будівельний кооператив «Атошник» облаштовуватиме приміщення. Віктор і Володимир пройшли запеклі бої 2014 року під Савур-Могилою. Нині партнери Оксани жартують. Кажуть, що будуть генеральним штабом ремонту. Ми представляємо в будівельній компанії, ми представляємо той генеральний штаб. А є будівельники також частково із числа атошників, які будуть то робити. Ми будемо, якщо треба бути хлопці ветеранам допомагати, то навіть буде якийсь процес, може бути навіть реабілітація, розробка якихось конечностей, які там не роблять. Оксану у її проєкті підтримують військові капелани, які допомагають і атошникам, і родинам загиблих воїнів. Коли вони бачать, що вони потрібні комусь, це ті ресурси, які допомагають їм жити в цьому житті. Такі прості людські такі ресурси. Увага. За плечима у Оксани Гаврилюк 12 років служби у МВС і 3 роки у Міністерстві оборони в управлінні комунікації та преси. Каже, з військовими навчилась не лише дисципліні і вмінню швидко приймати рішення, а й тому, як знайти підхід до кожної людини. Чи рядовий солдат, чи депутат Верховної Ради. У травні в парламенті Оксані вдалося провести благодійний концерт. І депутати пообіцяли переказати тижневу зарплату на її мрію – Дім ветеранів. Активістка очікує 2 мільйони гривень. Почувши про національний проєкт «Нові лідери», без вагань зареєструвалася. Проєкт наш будемо подавати на різні конкурси. Звісно, розраховуємо на підтримку як обласної державної адміністрації, так і місцевої влади. Житомирщину обрали, бо тут понад 10 тисяч учасників бойових дій. Їх треба правильно адаптувати і зробити так, щоб вони захотіли змінити щось в своєму житті. Не чекали, поки їм держава дасть якусь пільгу, а йшли самі, змінювалися, змінювали державу і приносили в бюджет фінанси. Олена Астахова, Юрій Грядовкін. Факти ICTV. Дивовижний Кам'янець-Подільський з'явився раніше, ніж прийнято вважати. На території знаменитої фортеці археологи знайшли некрополь 13 століття. Знайдені поховання повинні змінити дату заснування і міста, і оборонної споруди. Адже раніше вважалося, що фортеця зведена в 14 столітті. Розкопки дозволяють заявити, тут було велике городище, поховання та наконечники до стріл дуже здивували археологів. Жодних письмових доказів, що на місці фортеці існувало велике місто, досі не було. На місці фортеці існувало велике городище часів Київської Русі, воно функціонувало. Ми знаємо, взагалі, на рівні мрії, це зараз оці всі кістяки, які тут були знайдені, це зараз дати на дослідження антропологам. 2-3 літри вина на одну людину і мінімум 6 годин застілля. І це не весілля чи день народження. Так, у Грузії з піснями і тостами туристи дегустують вино, наче у грузинській родині. Не дивно, що потім ці моменти неможливо забути. Виноробством в Україні займається ледь не кожна родина. Технології вирощування винограду занесені до міжнародної спадщини ЮНЕСКО. Виноградні смаки куштувала Світлана Ровенчак. Нодар і не згадає, до якого за ліком покоління виноробів належить. На цих землях Ваджарій виноград вирощував ще його прапрадід. Тепер цей чоловік передає знання своїм 3 дітям та 8 внукам. Як грузини раніше веками назад зробили вино, так і ми зробили вино. Ми не додаємо ніяких хімікатів
ніяких консерваторів. Навіть під час інтерв'ю Нодар часу не гає, доглядає за своїми саджанцями. У нього тут 23 види, і з усіх можна робити вино. Для винограду Грузія – благодатна країна. Взимку в горах багато снігу, нижче 5 градусів морозу не буває. Відтак лоза в безпеці. Около 520 сортів винограда. І в Грузію особенно, это все 99% винограда, это винные винограды. Потому что у нас наши винограды содержат 18 и больше процентов сахара. Винний дім, дегустація. Туристів з України вчать розрізняти перші й другі нотки ароматного трунку. Сомельє наголошують, в Грузії вино виготовляють не так, як в інших країнах світу. І грузинський спосіб дозрівання цього п'янкого напою у квеврі, тобто глиняному глечику, який закопують у землю, нематеріальна спадщина ЮНЕСКО. Це треба спустити в квеврі, отак. Достать отсюда вино и потом налить в кувшин. Сам глиняный кувшин обусловливает специальный режим, температурный режим. Виноград полностью он там со своей кожурой, со своими этими веточками, то есть то, что составляет жмыхи все вместе взятое, да, на них идет процесс брожения и фильтровки. На залишках винограду створювали ще більш бадьорий напій – чачу. Пар, получающийся при этом, по этой трубочке идет вот в эту змеечку, и здесь под воздействием холодной воды идет физический процесс конденсации. И уже из конца змейки идет, капает уже готовая чача. Щоб ви не пили в Грузії, вино, коньяк або ж чачу – настрій гарантований. Під час застілля тут править тамада, допомагають музиканти. Грузія – одна з найстаріших виноробних країн світу. Особливість її трунку дарував Кавказ. З Грузії – Світлана Рончак, Юрій Маковецький, Факти, ICTV. Трейлер біографічної драми про Ніла Армстронга з'явився в мережі. Стрічка розповідає про життя американського астронавта, який першим вступив на місяць. Головну роль виконав Райан Гослінг. Його дружину зіграла Клер Фой, героїня серіалу «Корона». Відзняв фільм режисер «Ла-Ла Ленду» Деміен Шазел. Кінокартина розповідає про астронавта Армстронга, про ризики під час польоту. На українські екрани фільм вийде 22 листопада. Ну, поїхали! 6, 5, 4, 3, 2. Чи варта програма таких жертв, як фінансових, так і людських? Замість ковзанів ласти, замість льодової арени – басейн. У Британії пройшли змагання з підводного хокею. Від звичного нам виду спорту залишається шайба. Вона схожа на традиційну. За сигналом спортсмени занурюються у воду, розпочинають гру. Завдання традиційне – забити шайбу у ворота противника. Вид спорту дуже виснажливий, адже що 20 секунд учасники мають вдихнути повітря. Головне у такому хокеї – не лише спритність на глибині, але й вміння надовго затримати дихання. Надто фізично складний вид спорту. Ноги горять, легені горять, треба зануритися щоразу на 3 метри вниз. Треба встигнути винирнути, захопити повітря і повернутися до команди. Ну і про традиційні види спорту розкаже Андрій Ковальський. Дуже важко було б з футбольним м'ячем грати, я думаю, в такий вид спорту. Доброго ранку. Чемпіонат світу з футболу на носі, але ми не лише ним живемо. Справи футбольні і в Україні доволі цікаві, навіть попри те, що команди нині у відпустках. Не відпочивають чиновники Федерації футболу. Вони нарешті розглянули матч останнього туру минулого чемпіонату України у прем'єр-лізі «Динамо Шахтар». Нагадаю, тоді фанати палили фаєри, взагалі вибігли на поле, коли дісталося Ярославу Ракецькому. За поведінку глядачів «Динамо» отримало штраф півмільйона гривень та один матч без глядачів. Тому гра проти Ворскли відбудеться за порожніх трибун. Не забули покарати і Шахтар. Гірники заплатять 150 тисяч гривень. Один виїзний матч зіграють без своїх фанатів. Навряд чи Динамо буде подавати апеляцію, отже покарання може збільшити до 3 матчів. І в такому випадку без глядачів може відбутися і матч 3-го туру проти Шахтаря. В будь-якому разі не зіграє за Динамо більше Руслан Ротань. Кияни не продовжили з ним контракт, який ось-ось пливе. Нагадаю, півзахисник приїхав до Києва в січні з праської слави і зіграв 9 матчів. Втім, 36-річний футболіст поки не планує завершувати кар'єру. Також в «Динамо» не повернеться Віторіно Антуниш. Португалець перебирається до іспанського «Хетафе», який після оренди викупив гравця. Останні учасники футбольного чемпіонату світу прибувають до місця проведення планетарної першості. Вже післязавтра Мундіаль стартує матчем відкриття Росія-Саудівська Аравія. А на наступний день, після поєдинку двох команд з найнижчим рейтингом FIFA, у боротьбу нарешті вступлять реальні претенденти на чемпіонство.
Напередодні на чемпіонат приїхав ще один фаворит – збірна Бразилії. Пентакампіони базуються в Сочі, а свій перший матч зіграють у Ростові проти Швейцарії 17 червня. Днем раніше боротьбу розпочне збірна Франції, яка обживається у підмосковній Істрії. Гальські півні вже провели перше тренування. Дід'є Дешам перед стартовим матчем з Австралією зіткнувся з численними травмами своїх підопічних. Всі сподівання капітана чемпіонів світу 1998 року на те, що за 4 дні, які залишилися до поєдинку в Казані, лазарет французів спорожніє. А поки тренування пропускали Сідібе та Умтіті, також не наповну займається нападник Жиру. Найближчими днями Олів'є Жиру не можна торкатися м'яча головою, тому наступні кілька тренувань він змушений буде грати лише ногами. А ось стан Бенджамена Менді мене турбує значно більше. Його відновлення до гри з Австралією під великим питанням. А ось збірній Іспанії доведеться стартувати на чемпіонаті світу без розгойдувань. Вже в першому турі 15 червня суперником Фурія Роха буде чинний чемпіон Європи – Португалія. Іспанці для базування обрали собі теплий Краснодар, а ось Криштіану Роналду і компанія у Москві змушені мокнути під прохолодним дощем. Сам же поєдинок Іспанії та Португалії відбудеться в Сочі. А найдовший шлях доведеться подолати Єгипту. Африканці живуть у Грозному, а перший поєдинок зіграють аж за понад 2,5 тисячі кілометрів у Єкатеринбурзі. Поки що індивідуально готуються до матчу з Уругваєм. Головна зірка єгиптян Мохамед Салах. Нападник Ліверпуля потроху набирає форму після травми плеча у фіналі Ліги чемпіонів. І не виключено, що до п'ятничного матчу лідер фараонів буде готовим. В'ячеслав Цимбалюк, факти ICTV. В Ужгороді вперше відбувся чемпіонат світу шидокан карате. Великі міжнародні змагання відкривати особисто приїхав засновник цього виду спорту Канчо Ісідзі Суено. Шидокан карате в Україні найстрімкіше розвивається саме на Закарпатті, тому і місце проведення обрали не випадково. До Ужгорода приїхали 270 спортсменів із 16 країн світу. Зокрема, в рамках чемпіонату провели дитячий турнір, де чимало нагород зібрали українці. Наразі ми поступаємося лише японцям. Загалом розіграли нагороди в 4 версіях: традиційні ката, нокдаун карате, одна з версій кікбоксингу, шидокан гловс і триатлон, що об'єднує попередні 3 версії. Шидокан можна перекласти як «шлях самурая». Це основна відмінність цього виду від інших єдиноборств. Наші бійці мають самурайський дух. В Україні дуже потужна школа. Ваші спортсмени тренуються як справжні самураї і демонструють чудові результати. У нас у Закарпатті найбільше спортсменів по шидокан карате і найбільше представництво. Федерації карате є дуже багато, але от шидокан почав розвиватися в Закарпатті. Тенісний сезон на траві розпочався турніром в Штутгарті. Лідери в стартовому колі не грають. Серед них і Роджер Федерер. Швейцарець пропустив увесь сезон на ґрунті, зокрема і Ролан Гарос. Роджер ставить на Вімблдон, а в Штутгарті розпочинається активна підготовка до відкритого чемпіонату Англії. В Лондоні Федерер планує взяти безпрецедентний 9-й титул чемпіона, але поки тенісист зосередиться на турнірі в Штутгарті. Передусім він хоче реабілітуватися за принизливу поразку торік в першому школі від Томи Хааса. Сьогодні Федерер грає проти Міші Звєрєва. У першому колі 36-річний німець легко переграв російського кваліфаєра Михайла Южного. Це все найголовніше про спорт на цьому. Ми шукаємо нові факти. Наступний випуск о 12:45. Хорошого дня. І гарного вам ранку.